Світлані лише 19 років, та саме вона була режисеркою фільму «Світло» та писала сценарій. Дівчина розповідає, головна ідея – завжди допомагати одне одному, робити добро і, звичайно ж, любити. Коли ви робите фільм, вам хочеться поучаствувати як можна більшому кількості фестивалів і, желательно, поїхати на всі, на які є можливість для того, щоб побачити інші роботи, пообщатися з людьми. У нас була можливість поїхати в Тбілісі. 2 роки назад Веснянка вже їздила з другим мультфільмом, який взяв там гран-при, тому, звісно ж, ми поїхали туди знову. На фестиваль кіностудія подавала 8 фільмів. 5 з них пройшли до конкурсної програми. Фільм «Світло» взагалі був номінований 5 разів. Сам фестиваль, грузинські діти, всі ті гості, які збираються, от цей фестиваль для кожного з них буде той там пам'ятною точкою, яка буде на всю життя. З кіностудією «Веснянка» конкурували ще 24 країни. На фестивалі було представлено понад 80 кінострічок. Не дивлячись на це, їм вдалося привезти до Дніпра 2 нагороди. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».